Черкаські рятувальники взялись гасити торф'яні родовища на Київщині, повідомляють у прес-службі ДСНС. На Київщину відправились 5 рятувальників зі Шполе, а також аварійно-рятувального загону спеціального призначення. А у допомогу їм – пожежно-насосна станція та рукавний автомобіль. Вже 4 дні черкащани працюють у Києво-Святошинському районі, де прокладають рукавні лінії та забезпечують безперебійну подачу води до спеціально створених пожежних мобільних груп. Ті борються з тліючими осередками торфу безпосередньо на торф'яних полях. Постійно моніторимо ситуацію, тому що наші співробітники там знаходяться. Найбільш складна ситуація із ліквідацією Загоренського, це у Києво-Святошинському, Бородянському та Вишгородському районах. Ну, тобто наші рятувальники забезпечують постійну подачу води. Поклали рукавну лінію, там майже 2 кілометри, і насосна станція качає воду з лісового озера, подає воду на торфяник.